Якби я був мером Ямполя, я б присвоїв бабусі, яка ось тільки назбирала хмизу в парку міському. Ось подивіться, це десятки тонн. Ось заготовила на зиму, щоб палити. А якби я був президентом України, я б цій бабусі поставив пам'ятник в центрі Києва, водив би туди людей, би розказував, як в час війни люди, справжні патріоти України, борються і виживають, як вони допомагають нашій державі економити енергетичні ресурси. Ось, подивіться, скільки вона одна маленька назбирала цього хмизу. От він скрізь і на мурі. І от скрізь, ось і тут він. І отут у неї біля хати. Це все одна людина. Таким чином вона донецького вугля не бере ні ложки. На злість сепаратистам живе на нашому рідному хмизі. Опалюється і утеплюється. Якби так всі люди робили України, то ми б цей хмиз експортували і мали би велику валюту. А так, тільки одна на весь Ямпіль. Слава бабусі, невтомній трудівниці.